Чому туристи більше не їдуть чудово до спаду Вікторія та який гаджет створили з грибів та дріжджів? Про це та інше далі в нашому огляді. Лісові пожежі в австралійському штаті Квінсленд утворили вогняний смерч. Рідкісне і вкрай небезпечне явище виникає через різницю тиску в розігрітому кількома осередками займання повітрі. Гасити таке полум'я складно через надвисоку температуру. Напередодні аварії зазнав гелікоптер рятувальників. Австралія майже місяць бореться із лісовими пожежами, що охопили східне узбережжя. Їхніми жертвами вже стало четверо людей. Стихія знищила близько 700 будинків. Найгірша посуха за сторіччя майже знищила водоспад Вікторія. Повноводна річка Замбезі, що зазвичай гучними потоками лється зі 100-метрових порогів, нині перетворилася на струмок. Замбія та Зімбабве, які отримують електрику з ГЕС на Замбезі, уже відчувають енергодефіцит. Брак води вдарив і по сільському господарству, а селища поблизу найбільшого на планеті водоспаду, що живуть переважно з туризму, потерпають від зменшення числа відпочивальників. У Мадриді відбувся багатотисячний марш за збереження клімату. Активісти з усього світу з'їхалися в іспанську столицю, де триває кліматична конференція ООН. Вимагали вжити негайних заходів у боротьбі з глобальним потеплінням. Організатори повідомили, що нагадати політикам про нагальність екологічних проблем на Мадридській площі вийшло 500 000 людей. Щоправда, іспанська поліція нарахувала тільки 15 тисяч учасників мітингу. На дружні до довкілля технології приходять британські винороби. Одна з компаній презентувала нову екологічно-ергономічну тару. За основу взяли традиційну скляну пляшку, але виготовили новинку з біорозкладного пластику, видовжили і розплющили. Вона так само вміщує 750 мілілітрів, але легша, під час перевезення потребує менше місця, обходиться дешевше і залишає менший вуглецевий слід.